Миколаївська астрономічна обсерваторія – пам'ятка архітектури національного значення. Одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи. 2016 рік – ювілейний. Обсерваторії виповнюється 195 років. Миколаївська обсерваторія була заснована Олексієм Самуїловичем Грейгом у 1821 році як морська. Вона забезпечувала Чорноморський флот морехідними картами. Тут штурманів навчали астрономічними методами орієнтування, виконували налаштування навігаційних приладів. Майданчик для зведення будівлі обрали на підвищеному місці, яке і зараз називається Спаським курганом. Поскольку она строилась для нужд морского флота, это отложило некие черты на обсерваторию. К примеру, наша обсерватория состоит, можно сказать, из четырех квадратов 10 на 10 метров. То есть это левое, правое крыло, центральный круглый зал и технические помещения. А вот подвал, который находится под обсерваторией, толщина его стен достигает 6 метров. У 1827 році було закінчено будівництво Миколаївської морської обсерваторії і розпочаті перші астрономічні спостереження. У музеї досі зберігаються унікальні стародавні астрономічні прилади та інструменти. Це меридіанний круг і переносний вертикальний круг фірми «Репсольда». Колекція астрономічних годинників, астрономічні книги – усього понад 80 експонатів. Спостереження зірок, планет, астероїдів та космічних апаратів, які крутяться навколо Землі, також космічне сміття, яке може бути досить небезпечним для запуску космічних апаратів. Що стосується спостереження астероїдів та їх уламків, це теж дуже важливо, так як астероїди можуть бути небезпечні, наближатися близько до Землі, а також впадати на Землю, що може привести до великих руйнувань на території як тих країн, на які вони можуть впасти. З дня заснування обсерваторії тут велися наукові роботи астрономічного характеру. Складали зоряні карти і каталоги, визначалися координати комет і планет. Миколаївська астрономічна обсерваторія не має аналогів у нашій країні. У світі її можна порівняти тільки з Королівською обсерваторією у Великобританії та Морською обсерваторією у Сполучених Штатах Америки. Миколаївські астрономи діляться та переймають досвід у своїх колег з багатьох країн. Це наші друзі з усієї України, з міст Рівно, Київ, Харків, Одеса, а також є кілька зарубіжних учасників, з якими ми тісно співпрацюємо. Це Шанхайська астрономічна обсерваторія Китайської Народної Республіки, також представники з Латвії і зі Словаччини, з Вихорлатської обсерваторії. У квітні 2007 року Миколаївська астрономічна обсерваторія отримала офіційне повідомлення Національної комісії України у справах ЮНЕСКО про включення її до списку світової спадщини. Наталя Приходько, Денис Костенко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.